Вітаю глядачів. Сьогодні я хочу зробити таке коротеньке відео заміни гуми на КРАЗ 214. Є в мене така моделька КРАЗ 214 від нашого автопрому. Це вже старіша модель, їй вже кілька років. Ось, в неї знімається тент. Ось така моделька. Один з перших КРАЗів, який стояв в основному в армії на озброєнні. 63-67 роки тут пише. Ось. І як ви знаєте, в нашому автопромі гума не дуже якісна, така простенька. Ось. Ось така. Я придбав 6 штучок шин харківської гуми. Ось такої, дуже гарна гума. Я попробую її замінити. Як заміню, покажу вам машинку. Якщо вам буде видно, не знаю, чи не видається чіткість. Тут збоку є візерунок, марка шини, модель. Гарна заводська така. Щось не показує, не наводиться різкість. Ось, тут все гарно видно, номер. Я хочу цю гуму поставити. Так, і ось я поміняв гуму. Що я скажу? Ну, виглядає звичайно. Краще набагато з цією гумою. Ось, можливо, буде видно. Ось така ця гума. Заднє колеса. Гарно виглядає. Вигляд набагато кращий, звичайно ж. Так, я буду бачити по можливості фінансовій. Я буду періодично міняти на своїх КРАЗах гуму. Ось. Ну, гарно вийшло, гарна машинка. Краща з тою гумою. Ось. Дякую за увагу. До зустрічі.